У Букінгемському палаці з'явилася вакансія. Шукають помічника по господарству. Оголошення розмістили на офіційному сайті королівської сім'ї. Обов'язків помічник матиме чимало, і всі вони відповідальні. Загалом він має стежити за чистотою ювелірних прикрас, антикварних меблів, 78 ванних кімнат палацу, а також подавати сніданки та чай. За роботу протягом року людина тут заробить трохи більше 17 тисяч євро.